Вітаємо вас! В ефірі «Подільська панорама» у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску. Історія з присмаком цинізму. Аферистка Житомирщини заробляє на пам'яті про героїв Небесної Сотні. Ненав'язливий сервіс або як довго треба бути клієнтом паспортного столу, аби довести, що ти громадянин держави. Дороги чи напрямки? Як на Хмельниччині хочуть поліпшити стан доріг? Історія з присмаком цинізму. Родина Героя Небесної Сотні Миколи Дзявульського з Шепетівки шукає правди і порятунку від зухвалості жінки-підприємця з сусідньої Житомирської області. Наталія Гальченко, так її звати, рік тому взялася встановлювати пам'ятник на могилі, отримала майже 70 тисяч гривень завдатку і не зробила обіцяного і дотепер. Як з'ясувалося, серед жертв безвідповідальної особи опинилися іще декілька сімей загиблих майданівців. З подробицями Анна Михайлова. Микола Дзявульський, 55-літній вчитель географії та біології з Шепетівки, на Євромайдані був у перших рядах. Активний учасник Революції Гідності поклав власне життя, аби Україна мала краще майбутнє. 20 лютого зранку нам повідомили цю жахливу і невиправну новину, що мого тата немає в живих. Сказали, що його вбили під час того, як він допомагав пораненим. Він був один з перших, хто загинув на Інститутській. Кажу, може це помилка, може це неправда. Оксанка каже, ні, мама, це правда, це, каже, вже всі знають, що... Навіть його паспорт прострелений, показували на весь екран, що саме його вбили. У ті криваві дні родини загиблих патріотів не могли оговтатися від горя. Сльози, відчай, розпач. Поховали рідних. За кілька місяців отримали пропозицію встановити безкоштовно пам'ятник на могилі. Серед благодійників і підприємниця з Житомирської області Наталія Гальченко. Тоді запевняла, все зробить якнайкраще, якісно і вчасно. Це неодноразово було нею озвучено, що вона, душа її болить за наші втрати, і вона буде робити пам'ятники безкоштовно. Коли була друга зустріч, вона сказала, перепрошую, вас багато, але не можу вже безкоштовно, буду робити знижку. Пам'ятника досі немає, гроші заплачені, результата ніякого. Заплатили суму 69 800. Ну, це та сума, яку вона сказала як завдаток. А те, що є фундамент, огорожа, флагштоки, виготовлено неякісно. І з неякісного матеріалу, кажуть родичі. Недоліків дуже багато. Нащерблені деталі. Деталі йдуть зеленню, сірим якимось таким крапленням, плями сірі. От ми спочатку думали, що це воно, може, дощ пішов, і почали витирати, воно не витирається. Це камінь такий бракований. Тріщин багато, нащербленого багато. У подібну халепу втрапили не лише Дзявульські. Серед них опинилися і родини Артема Мазура та Людмили Шеремети, які загинули під стінами СБУ у Хмельницькому. Родичі Артема Мазура відмовилися від неякісної роботи і навіть повернули собі витрачені гроші. А от сім'я Шереметів вирішила довести справу до кінця. Але поки що їм так і не вдається зрушити її з мертвої точки. Роботи по виготовленню пам'ятника не закінчені на сьогоднішній день. Столик і ножки, скамеєчка відсутня на сьогоднішній день. Потрібно ще виконати поліровку всіх до кінця плит гранітних. Їх можна було виготовити в Хмельницькому. Але ці гроші нами були повністю передані Наталії Гальченко. Звісно, на горе підприємницю скаржилися і навіть намагалися змусити її виправити недоліки. Проте марно. Терміни були абсолютно простіші, ніж у першому чи другому випадку. Роботи були страшно неякісні. Я виїжджав і на одне, і на інше місце сам. Власне, дивився, там незброєним оком помітна абсолютна халтура. Я особисто спілкувався з цією людиною в телефонному режимі. Людина абсолютно неадекватна. Людина обіцяє там фактично до завтра приїхати і все зробити, але це завтра затягується на кілька місяців, а то й півроку. Людина просто є відвертим аферистом і чинить величезний гріх перед пам'яттю Героїв Небесної Сотні.
Останні кілька місяців, розповідають потерпілі, Наталія Гальченко на зв'язок не виходить. Дзявульські вже і не сподіваються, що пам'ятник рідному чоловіку та батькові буде закінчений. Тепер намагаються хоча б повернути гроші. А ще сподіваються, що в державі, за краще майбутнє якої і загинула Небесна Сотня, нарешті знайдуться люди, здатні покласти край цій ганебній історії. Анна Михайловська, Максим Захарченко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. Знущання або сервіс по-подільськи. Після реформування паспортна служба у Хмельницькому працює ще гірше, ніж раніше. Скарг збільшилося, городяни вимагають навести лад. Тему продовжує Дарина Денисенко. Хмельничанка Людмила Олійник залишилась без паспорту, що, будучи при надії, у жінки його викрали разом з усіма іншими документами. З відповідною заявою жінка звернулася до правоохоронних органів. Звернулася до нашої міліції, поки там рішалися за викрадення паспорта. В общем, через місяць мені заява прийшла, що можна звертатися по місту видачі паспорта. Звернулася пізніше, того, що лежала в лікарні на іскусственному диханні дитина була. Не могла родити на п'ятому місяці. Родила в семимісячну, на місяць мене залишили в лікарні. Та через деякий час пані Людмила зібрала усі необхідні для поновлення паспорту документи та занесла їх до Хмельницького міського відділу міграційної служби. Але там, як водиться в державній структурі, забули повідомити про деякі нюанси. В паспортному столі мені, на жаль, не сказали, що треба заплатити держмит. Потім позвонили десь, в течені, мабуть, 20, може, навіть місяць десь прийшов, позвонили, що треба ще документи донести за це держмито. Принесла, заплатила цей штраф держмито і прийшла, їм принесла цю квитанцію. Після чого у паспортному столі заповнили ще одну чергову заяву та віддали жінці всі попередні документи. А також повідомили, що офіційні папери можна подавати до Центру надання адміністративних послуг. 17 числа 7 місяця занесли документи, здали, все, в общем, робиться паспорт. Сказали прийти через 2 неділі. Приходжу через 2 неділі, паспорта немає. Прийдіть через 3 неділі. Приходжу через 3 неділі, паспорта немає. Приходжу 17-го числа, паспорта немає. Сказали, що паспорт затримується в нашому Хмельницькому паспортному столі. Зверніться туди. Жінка знов звернулася до паспортного столу. Там їй надали доволі вичерпну відповідь щодо відсутності її документа. Сказали, що паспорта ще немає, бо в них не працює принтер. 26 серпня у Людмили Олійник збігає термін подачі заяви на отримання одноразової грошової державної допомоги на дитину. Через споконвічну бюрократію у паспортному столі тепер жінка не може отримати свій паспорт, оформити дитину та отримати кошти. Сьогодні була в паспортному столі, мені сказали, що чекайте, вам позвонять, коли паспорт може бути готовий. За прострочку реєстрації дитини вже впаяли штраф 200 гривень. Штраф буде рости надалі, поки я дитину не оформлю. Потім штраф за те, що виходить 17 числа, я якби не з'являюся за своїм паспортом. Штраф теж якийсь, але я ще не знаю, вони мені не сказали, який. Пані Людмила не єдина жителька міста, котра зіштовхнулася з проблемами у паспортному столі. Хмельничанин Віктор Геленко також жертва непорозуміння бюрократичної машини. Донька Віктора мала намір змінити реєстрацію місця проживання, та її паспорт не прийняли через те, що його обкладинка пошкоджена. Зайшов в одну інстанцію, другу, що паспорт абсолютно читається, абсолютно все, печаточку поставити, що дочка виписана. Моя квартира, наша квартира з дочкою, наш паспорт, вроді би державних ніяких ми не затрагуємо інтересів. За коментарем ми звернулись до керівництва паспортного столу. Та усі телефони, котрі є у довідниках, або мовчать взагалі, або постійно зайняті. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Подільські альпіністи підкорили гірську вершину. Скелелази з Хмельницького та з Кам'янця-Подільського зійшли на вершину Чон-Алайського хребта. Гора розташована на кордоні між Таджикистаном і Киргизстаном. У складі експедиції подоляни піднялися зі сторони Киргизстану за маршрутом 5-ї А-категорії складності. Це важкий підйом, норматив кандидатів у майстри спорту. Далі у подільській панорамі ви дізнаєтесь про таке. Кінець ділу вінець. Обласні обранці на останній черговій сесії ділили гроші та розв'язували кадрові питання. На День Незалежності Хмельниччина вбереться у вишиванку. В обласному центрі відбудеться свято національного костюму «Жива традиція». Про тих, хто не старіє душею. У Хмельницькому відбувся обласний фестиваль хорів ветеранів війни та праці.
Обласний бюджет може збільшитись на майже 16 тисяч євро. Саме на таку суму «Укртрансінспекція» оштрафувала перевізників, які курсують дорогами Хмельниччини. Йдеться про важковаговий транспорт. Так, відомства намагаються, якщо не покращити, то хоча б якось зберегти покриття автошляхів Хмельниччини. Бо достукатись до совісті перевізників, які спочатку псують дороги, а потім нарікають на їхній жахливий стан, кажуть, дуже важко. Спочатку колійність, потім тріщини, які швидко перетворюються у вибоїни. Таку картину водії бачать майже на всіх шляхах області. Причина тому – важковаговий та габаритний транспорт, який перевозить вантажу понад 40 тонн. Усе заради великого прибутку та економії часу. Ми здійснили габаритно-вагового контролю, перевірено в нас 141 транспортний засіб. Так складено 23 акти про перевищення транспортними засобами нормативних вагових параметрів. Та зроблено так 23 розрахунки і направлено, значить, власникам щодо сплати. У нас на сьогоднішній день є 10 тисяч з половиною добровільної сплати. А в нас загальна сума становить у нас 15 857 євро. Такі заходи, констатують в «Укртрансінспекції», допомогли значно зменшити кількість транспортних засобів, які перевозять вантажу понад норму. Щоправда, не тому, що водії стали свідомі. Причина – сам пункт контролю і штраф на кругленьку суму. Щоб проїхати, в якому ми напрямку стоїмо, то від комплексу в 2-3 кілометри стоїть 10, 18 і 15 машин, які чекають, коли згорнеться ваговий комплекс, щоб потім проїхати. Та одним пересувним комплексом важко проконтролювати рух вантажівок на всіх сполученнях області, бідкаються чиновники. Недостатньо одного габаритного контролю. Треба, щоб їх в області було 3, 4, можна сказати, 10. Да. Ну, ви ж повинні розуміти, що я би сказав, що я більше прихильник, щоб це були стаціонарні пости, щоб абсолютно виключити суб'єктивний фактор, людський фактор, щоб це фіксувалося зразу, і власник транспортного засобу отримував повідомлення про штраф прямо на монітор там свого офісу. Така мрія дорожників може стати реальністю. Під час візиту на Хмельниччину міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський пообіцяв посприяти цій справі. Побачивши роботу вагового комплексу, він прийняв рішення і сказав, що в нас він надасть нам пілотний проект, надасть сюди два стаціонарних і один пересувний комплекс. Так що ми, а маючи ще один, ми думаємо, що закриємо всі чотири напрямки, які проходять через нашу область. У додаток до нових вагових комплексів можливі і нові штрафи. Фінансові збільшені санкції за перевагу не лише на перевізника, а не і на того, хто відправляє. Якщо закон таки ухвалять, кожен перевізник вже добряче подумає, чи варта шкура виправи. Надія Білова, Максим Захарченко, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Кінець ділу вінець. Понад 40 питань розглянули депутати обласної ради 6-го скликання на останній черговій 34-й сесії. Традиційно на порядку денному депутатські запити, кадрові призначення та перерозподіл державних коштів. Утім, не обійшлося і без несподіванок та гарячих суперечок. Про всі сесійні перипетії – далі у сюжеті. На ще одне депутатське об'єднання більше. Останню сесію 6-го скликання розпочали із оголошення про створення нової групи «Патріоти УКРОП». До її складу увійшли 5 обласних обранців. Представлятиме патріотів в органах влади Леонід Бриндіков. Далі вже традиційний порядок денний – депутатські запити, більшість яких стосувалось питань використання державних коштів. До прикладу, щодо будівництва неонатального корпусу обласної дитячої лікарні. Нині Хмельниччина чи не єдина область, де такого приміщення немає. Наші немовлята, які народжуються, які потребують негайної допомоги, сьогодні не мають адекватних умов на отримання цієї допомоги в повному обсязі через ті умови, в якому створені. Адже реанімація новонароджених в міській дитячій лікарні взагалі знаходиться на переході від планової до ургентної операційної і не відповідає ніякій критиці. Топляться сотні мільйонів, мільярди, і їх не видно. Тут ціна вопросу в межах 50 мільйонів.
Загалом медицині області цьогоріч приділили неабияку увагу. Депутати виділили і додаткові кошти закладам і не забули оновити керівний склад. Три медичні установи отримали нових очільників. Далі говорили про природні надра. Справжні словесні баталії розпочалися навколо акціонерного товариства «Майдан-Вильський комбінат вогнетривів». Тут просили спеціального дозволу на користування надрами у Шепетівському районі. До слова, вже не вперше. Ми просимо погодити клопотання щодо геологічного вивчення і дослідно-промислової розробки по 39 гектарах. Підприємство соціально переживає за громаду. Відремонтували і дали фінансування на дорогу по селу Буртин минулого року 380 тисяч. 150 тисяч дали на дорогу ямковий ремонт цього року від Новоград-Волинської траси до села. Мільйон гривень профінансовано, відремонтували дорогу ґрунтову. Та одами на власну адресу не вдалося переконати усіх депутатів. Думки виявилися діаметрально протилежними. Що це унікальніше родовище Хмельницької області, яке входить в трійку родовищ, більше таких немає, крім Сполучених Штатів Америки, Китаю і нашого Майдан-Вільського родовища. У них сьогодні запасів є на 7 років вперед. Тобто вони можуть спокійно, не напрягаючись, працювати і покращувати матеріальну базу, в тому числі і соціальні питання, які є сьогодні в сільській раді. Ви кажете, наша група не буде підтримувати. А на якій такій підставі ви не будете підтримувати виробника? Всі ставлять досвід Німеччини просто як гасло. А давайте на практиці. Якщо ви сьогодні будете так всі проекти казати, це ні, ну а як, де буде завтра Хмельниччина? Ми не маємо створювати жодних перепон для того, щоб абсолютно нормальний інвестор зайшов на Хмельниччину. Більше того, хочу сказати, на сьогодні вони ведуть мову про те, щоб повний цикл виробництва зробити на базі Полонського району. Вони викупили з торгів Полонський фарфоровий завод, який фактично 10 років вирізали, там нічого немає. Лінія виробництва і обсяг інвестицій будуть складати загалом близько 50 мільйонів доларів. Тож, аби дійти консенсусу, обранці змушені були перед переголосуванням піти на перерву, після чого констатували, спроба номер 2 для комбінату вогнетривів таки виявилася успішною. А ще більшістю голосів депутати підтримали утворення Новоушицької селищної об'єднаної територіальної громади з центром у Новій Ушиці. Цим же рішенням були призначені й перші місцеві вибори. До слова, на Хмельниччині вже утворено 24 територіальних громади, а це найбільший показник у державі. Тетяна Пресикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Без мене мене женили. Так очільниця Ружичанки, це Хмельницький район, охарактеризувала добровільний процес територіального сватання. Виходить вона з лікарняного на роботу, і через день-другий обласні посадовці ставлять її перед фактом, що, мовляв, Ружичанка вже у складі щойно створеної Розсошанської об'єднаної територіальної громади. Слова підкріплюють документами, та на папері жодного її підпису. Виявляється, каже Лариса Андрієва, Ружичанський сільський голова, таке рішення ухвалили 10 із 16 депутатів сільської ради, порушуючи законодавство про місцеве самоврядування. Їй слово. Вони зробили рішення з сесії без мене, без секретаря, порушуючи закони по самоврядуванню, взявши повноваження мої і секретаря на себе, провели, не знаю, де вони провели, тому що в сільській раді воно не було, в будинку культури воно не було, зробили рішення і віддали в обласну раду. Очільниця Ружичанки каже, що рішення обласної ради про приєднання села до Розсошанської територіальної громади оскаржуватиме у суді, а на постанови, ухвалені ружичанськими депутатами на сесії, за її відсутності наклала вето. Про тих, хто не старіє душею. Обласний фестиваль хорів ветеранів війни та праці зібрав у Хмельницькому близько 500 осіб. І це лише ті, хто виходили на сцену. Про людей та творчість, що стає вже легендарною, розповідає Олександр Матросов. До обласного центру з'їхалися 22 хорові колективи ветеранів війни та праці майже з усіх районів Хмельниччини. Усього понад 500 осіб. Обласний фестиваль хорів ветеранів війни та праці – це вже традиційний захід напередодні Дня Незалежності України.
Вже всьоме в нашій області проходить обласний фестиваль ветеранських хорів. До речі, це єдина наша область, де проводиться такий фестиваль. Більше в Україні таких фестивалів немає. Тут зібралися найяскравіші, найцікавіші колективи нашої всієї області. Це і народні колективи, і колективи просто різних підрозділів соціального захисту. Творче життя цих колективів доволі насичене, адже часто виступають з концертами перед своїми земляками, гастролюють Україною. У їхньому репертуарі пісні Другої світової війни, твори сучасних українських та місцевих композиторів. До Дня Незалежності ми досить багато з ансамблем ретро виступаємо. От, наприклад, от сьогодні у фестивалі, завтра ми їдемо в Вінницю виступати в кінотеатрі «Родіна». Потім в понеділок їдемо в Дерожнянський район Вовковинці. Так що у нас нагрузка досить велика, але досить приємна наша місія. Діяльність ветеранських хорів не обмежується пісенною творчістю. Піснярі-аматори беруть активну участь у громадському житті. У зв'язку з такими обставинами в країні ветеранські хори багато роботу проводили по збору коштів, матеріалів, таких, щоб відправити їх на допомогу людям на Сході. Хорові колективи ветеранів Хмельниччини зібрали близько 2,5 тонн харчів жителям донбаських міст Слов'янськ і Старобільськ. Раніше казали – буде хліб, буде пісня. Сьогодні пісня матеріалізується у хліб. На День Незалежності Хмельниччина обереться у вишиванку. В обласному центрі відбудеться свято національного костюма «Жива традиція». Участь у ньому візьмуть колекціонери автентичного одягу та аксесуарів, майстри та етнографи. Традиційно у Хмельницькому відбудеться виставка-ярмарок виробів декоративно-прикладного мистецтва. Ще одна родзинка свята – фестиваль вуличної їжі та борщу. А в всіх мікрорайонах міста відбуватимуться конкурси для малечі. Ми запрошуємо дітлахів на майстер-класи, на малюнок на асфальті. Кожна дитина може, власне, перевірити себе на знання англійської мови, української мови. Також, шановні друзі, о 17-й годині розпочнеться концерт за участю найкращих зірок нашого міста. Ну, а о 18-й годині відбудеться концерт кращих колективів, рок-гуртів нашого міста, таких як «Панацея», таких як «Маріна Круть Проджект» і, звичайно, «Чумацький шлях». Святкування відбудеться і в кожному райцентрі Хмельниччини. В планах заходів – концерти народної самодіяльності, конкурси для дітей, святкові ярмарки. До Дня Незалежності у Хмельницькому відбудеться Кубок України з велоспорту серед ветеранів. Відкриті міські змагання на шосе «Тур братів Стародубів» стартуватимуть вже 19-й раз. Вони заплановані на 23-26 серпня. До Хмельницького з'їдуться спортсмени з усієї України. Традиційно змагання відбудуться серед чоловіків та жінок у 9 вікових категоріях. На цьому «Подільська панорама» завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду. 21 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі плюс 7, плюс 12, вдень 18-22 градуси тепла. В обласному центрі вночі повітря прогріється до 8-10 градусів, вдень стовпчики термометрів покажуть 18-20 градусів із позначкою «плюс». У наступні три доби опадів не передбачається, температура повітря поступово підвищиться. Нічна – до 10-15, денна – до 23-28 градусів тепла.